Після того, як фахівці інклюзивно-ресурсного центру провели комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини і визначили особливі освітні потреби, даються рекомендації щодо інклюзивного навчання. Дитина з особливими освітніми потребами навчається у масовій загальноосвітній школі зі своїми однолітками. Вона набуває навики спілкування, нові норми і форми поведінки. Є супровід, психолого-педагогічний супровід. У цей супровід входять насамперед фахівці інклюзивно-ресурсного центру, це директор школи, завуч школи, також батьки. Саме ця взаємодія сприяє соціальному розвитку дитини з особливими освітніми потребами.